зараз вночі знову обстріляна і втратила, розбита остання лінія, яка з'єднує з нашою енергосистемою. Є резервна лінія на сьогодні 330, яка поки що єдина і постачає електроенергію, але це дуже близько до блекауту, дійсно. Близько до блекауту. Якщо це відбудеться, не дай Боже, це буде восьмий блекаут Запорізької атомної станції. І, ну, знову ж таки, знаєте, це, ну, багато про це ми говорили, не тільки ми, і МАГАТЕ про це говорила. Це, тобто, далі у нас надія на те, що системи безпеки будуть відповідним чином працювати. Мова йде про дизель-генератори, які мають забезпечити постачання електроенергії. Вони всі в робочому стані, і це Україна забезпечувала це. Але питання в тому, що коли станція на дизель-генераторах в умовах обстрілів, то є вірогідність раптового влучання або випадкового влучання якогось снаряду в дизель-генератор. І тоді ми вже занурились в ядерний інцидент. Відповідно, це аварія. І тоді, ну, вже будуть відповідні наслідки.